Тетяна Кріпакова – художниця-самоучка з Романова. У її творчому доробку більше 200 малюнків. Виручені від продажу картин гроші художниця передає на потреби Збройних сил України. Перший раз, чи це дві, чи 2,5 тисячі здали. Другий раз здавали на бригаду, наша романівська. Це не були такі в мене небаснословні суми, бо, ну ви ж самі знаєте, але ці гроші я віддала. Зі слів Тетяни, під час однієї з виставок вона подарувала свою картину військовим. Підійшли до картин солдати, один горенько без руки, один заліплений, все, трохи їх було чи четверо, а в нас був кіт Пашка. Такий. Я його намалювала, і він пропав, цей кіт. І так він якби тільки на картині залишився. І вони сіли і з цим Пашкою говорять, і це каже, ми би вас цю картину ну, взяли. Кажу, хлопці, це ж для вас, беріть. Припишіть, він не Пашка, а кіт-патрон. Картини Тетяна малює на фурнітурі, яку для неї вирізає та обробляє чоловік. Діти подарували Тетяні фарби. Коли немає фарб, художниця малює вапном та білилом. Творчість заспокоює, розповідає Тетяна. Це заспокійно. Це валер'янка, каптопрес, ну і все остальне. Це мої кружечки. Тетяна Кріпакова каже, що її улюблена картина – церква, якої немає. Художниця розповіла, що Дмитріївську церкву у селі Ясногород збудували у 1868 році, а зруйнували у 1935-му. Задум намалювати храм виник на етновиставці, коли Тетяна побачила його макет. Я малювала, рідко 3 хвилини малюю, півгодини сижу і дивлюсь, і мені оці тіні, оце все, наче хтось мені допомагав малювати. Намалювала, якщо вона мені засвітилась, а засвітилося це вікно, і як люди дивляться на неї і щось бачать у її, то значить я її правильно намалювала. От як сідаю, як мені оце віконечко світиться, мені здається, що там іде вечірня служба. Оце така, якби наша ця картина називається «Ще й Крим». Бо вона якби і татарка, якби і українка, якби і в квітках, але яка українська жінка чи татарська, вона завжди буде стояти з рушницею там, чи з чим-небудь, якщо є небезпека для її сім'ї, для її родини. Я почала малювати з дитинства. Скільки себе пам'ятаю, я стільки малюю. Це не значить, що я малювала на гарних там холстах чи на... Я малювала, чого я підписую свої картини, малюнки на калюжі. Бо я дуже любила малювати, як колись ж, ну, рідко їздили машини, але як проїжджала машина в калюжі, і така робилась велика площа для малювання. І це я собі малюю. Малювала на снігу, малювала на льоду. Де я бачила, що? Чи це паличка? Ну, от так я хотіла малювати. На створення картин Тетяну надихає Наталія, переселенка з Миколаєва. Каже, а чого ти не рисуєш? А я почала, вона малювала по картини по номерах. Я кажу, це не моє. Кажу, мені треба отак. Каже, а чого ти не малюєш? А я кажу, а чого я не малюю? І тут моя Оля, дочка, каже, мама, а що ти хочеш в житті? Ну, я кажу, що я хочу? Малювати я хочу. Просто хочу малювати. Першу картину, отам в мене вісить на стіні, отам такі рушники, це я намалювала, і сіла вночі намалювала. Друга картина – мої крила. Оці, кажу, це мої крила, вони не обрубані і не обрізані. Я їх просто зняла, поки хай відпочинуть, а я поки помалюю. За словами художниці, вона мріє створити реабілітаційний центр. Якби я продала всі картини і мала можливість, я би побудувала отакий реабілітаційний центр. З фонтаном, з тренажерними залами, з таким спокоєм, з вербами. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.